Поблизу центрального кладовища 4 бетонними блоками частково перегородили тротуар. Блоки близько 1,5 метри довжиною та 0,5 метра висотою. Через них людям доводиться обходити змійкою. Треба їх прибрати, що тут думають. Та й все. Ну, це ж пішохідна зона, так? Машини не їздять. Скарги є. Щось естетичне можна зробити, а воно таке страшне. Я вважаю, що вони заважають. А чому зробили? Мабуть, щоб автомобілі не проїжджали. Мабуть, це неприпустимо таке робити. Бетонні блоки на тротуарі встановили ще влітку, розповіла продавчиня магазину ритуальних послуг. Просто слышала, я не знаю, що то ли кого-то чуть не збили, тут машини туди заїжджають, а тут велосипедисти, щоб велосипедисти притормажували. Хто встановлював бетонні блоки, ані охоронець кладовища, ані керівник не повідомили. Навіщо, бо велосипедисти попадають від машини? Ви ж бачите, там знак, щоб бачили. Бо я при мені чоловік, ну три я бачив. А винуватий же водитель, виходить. Летять велосипедисти, летять мотоциклісти. Як ви думаєте, це краще, ніж предупредити, ліп, щоб під колеса падали? Многим подобається, многим не подобається. Ну, це ж всім не подобається. А пойдуть під машину, ну, я не знаю, це не найкращий варіант, я думаю. До інспекції по контролю за благоустроєм скарг щодо бетонних блоків посеред тротуару на цій вулиці не надходило. Якщо вони встановлені незаконно, дозволів немає, значить відповідний припис буде наданий той особі, яка їх встановила на добровільний їх демонтаж. Я думаю, що такі конструкції, які обмежують рух, вони можуть встановлюватися, але ж вони повинні мати свій якийсь естетичний вигляд, як, наприклад, полусфери. Якщо комісія доведе незаконність встановлення бетонних блоків, а той, хто це зробив, відмовиться демонтувати їх добровільно, то демонтаж проведуть примусово коштом міста. Тамара Мордик, Сергій Купровський, Станіслав Авдєєв, Полтавське телебачення, ПТВ.